Вітаю вас, глядачі живого телебачення. З вами Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». В минулому нашої церкви є сторінки, які розкриваємо лише тепер завдяки доступу до джерел. До прикладу, широко відомо, що Мукачівська греко-католицька єпархія пройшла складний період боротьби за своє визнання у другій половині 17 і 18 століттях. Ці змагання закінчилися її канонічним заснуванням, тобто офіційним оформленням статусу в структурі католицької церкви. Проте тільки недавно ми дізналися важливі деталі про перебіг цих подій. Питання канонічного заснування Мукачівської греко-католицької єпархії постало через заперечення факту самого її основання егерськими латинськими єпископами. Насправді ж, єпархія існувала принаймні з 1491 року. А до того, як знаємо з документів, у тому числі пап 15 століття, ця територія належала до Галицької єпархії Київської митрополії. Та на початку 18 століття, користуючись підтримкою світської влади, егерські єпископи добилися підлеглості собі мукачівських єпископів і тлумачення Мукачівської єпархії як області, обрядового вікаріату егерської єпархії. Мукачівські єпископи опиралися, зокрема через прийняття свячень від київських митрополитів. Відкриту боротьбу за звільнення своєї єпархії започаткував єпископ Мануїл Ольшавський. На єпархіальному соборі 1749 року, після того, як попереднього року егерський єпископ Ференц Барковці, залякуючи унійне духовенство силою, візитував катедральний собор в Мукачівському монастирі Святого Миколая, завдяки діям Ольшавського та його однодумців, у 1752 році королівська канцелярія визнала за ним право керування єпархією. На єпархіальному соборі 30 січня, 1 лютого 1764 року Ольшавський затвердив рішення звільнитися від неправних опікунів. Відповідну комісію довіння очолив архидеякон Іван Брадач, майбутній мукачівський єпископ. Противником мукачівської єпархії був егерський єпископ Кароль Естергазі. Останній написав в Рим, що в разі звільнення греко-католиків від його опіки вони підуть у схизму. Це була чергова неправда. Але папа повірив такому донесенню у 1767 році і просив імператрицю Марію Терезію відмовитися від підтримки незалежності Мукачівської єпархії. Єпископ Ольшавський помер 5 листопада 1767 року, а його справу продовжив єпископ Брадач, який заангажував до справи архидеякона Андрія Бачинського. Папа Климент XIV 19 вересня 1771 року видав буллу «Eximia Regalium Principum». Нею було канонічно створено Мукачівську єпархію. Іван Брадач захворів через виснаження, спричинене боротьбою за права єпархії. І 4 липня 1772 року помер на 40-му році життя. Перед смертю марив словами «Невже я схизматик?» У пам'яті виринали неправдиві звинувачення. Наступним мукачівським єпископом у 1772-1809 роках став Андрій Бачинський, найбільший ординарій єпархії, шляхтич гербу САС, нащадок вихідців з села Бачина в сучасному Самбірському районі Львівської області. І от в історіографії укріпилася думка, що чи не єдиним доброчинцем мукачівської єпархії на шляху до визнання була Марія Терезія. Джерела показують, що насправді було інакше. Тоді, як правителька при деяких нагодах говорила, що воліла б, аби греко-католики перейшли в латинський обряд, Мукачівська єпархія мала дійсно послідовного покровителя – Київську унійну митрополію на чолі з Филипом Феліціаном Володковичем, тодішнім митрополитом. Збереглися листи генерального прокуратора Київської митрополії в Римі єромонаха-василіянина Ігнатія Володська, які висвітлюють підтримку митрополією канонічного заснування Мукачівської єпархії. Саме генеральний прокуратор Київської митрополії орієнтував мукачівського єпископа щодо того, як діяти в Римі, Відні і навіть на Закарпатті. Саме отець Володсько був офіційним представником єпископа Ольшавського в Римі і мав у ієрарха таку високу довіру, що на власний розсуд міг для добра спільної справи показувати його листи потрібним особам, здебільшого кардиналам. Зокрема, прокуратор писав до єпископа Ольшавського.
Пресвітлий велебніший владико, що найшановніший покровителю, ваше пресвітле велебніше владицтво цілком розсудливо і правомірно постановив повідомити мене про все, що з особливою турботою, пильністю, а рівно ж прозорливістю вчинив у Відні в справі воздвиження Мукачівського єпископства, і надіслати мені щонайдокладнішу та розлогу інформації щодо прискорення цієї таки ж справи. Цю інформацію я одержав 5 числа поточного місяця разом із копіями документів, що вкупі становлять книгу на 30 аркушів. Водночас отримав і 6 золотих, призначених мені на покриття поштових витрат від Всесвітлішого владики адвоката Меренди, агента Всесвітлішого владики канцлера священної нунціатури. Щоб утішити ваше пресвітле велебніше владицтво, додам те, що довідався, зокрема, від Всесвітлішого і велебнішого владики секретаря консисторії, наш святіший владика Папа, що найсхильніший затвердити воздвиження Мукачівського єпископства, очікує лише на думку владики єпископа Егерського, щоб якось задовольнити урядження Латеранського собору, аби не виглядало, що в цій справі попрано закон. Завдяки цій співпраці Мукачівська єпархія була визнана, а не ліквідована. Ось так Київська митрополія і в найскладніших випадках успішно підтримувала свою церкву-доньку. Навіть там, де ми, люди 21 століття, про дещо зі своєї історії забуваємо. Звернення до джерел дозволяє згадати багато повчального. Так закінчилася ця сторінка минулого. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі згодом у програмах «Історії з історії» у ГКЦ.